Володимир Самійленко. Україні. Ти звеш мене, й на голос милий твій, з гарячою любов'ю я полину, поки живуть думки в душі моїй, про тебе, ненько, думати не кину, як мрію чистою з найкращих мрій я заховаю в серці Україну. І мрія та, як світище ясне, шляхом правдивим поведе мене. Нехай той шлях важкий, нехай тернистий, але хіба тоді квіток шукать, коли тебе, твій любий образ чистий, несхнучі сльози тяжко туманять. Коли твій геній навіть променистий онемощів і почина згасать. О ні, того скарають муки люті, хто зможе в час такий тебе забути. В біді твоїй рідніша ти мені, тобі несу я сили всі, що маю, і працю тиху, і мої пісні на вівтар твій побожно я складаю. Натхни ж мене, нехай у мертвім сні я днів моїх даремно не загаю. Нехай я знаю, що недурно жив, що за життя тобі я заплатив. Коли я був дитиною малою, красу твою повсюди я вбачав. Здавалось, ти веселою, ясною, мене твій вид веселий чарував. Тоді я ще душею молодою про муки тайні твої не знав. Тепер же бачу я твої страждання, і ще зросло моє к тобі кохання. Прийми ж мої пісні, як дар малий великої і вірної любові. Піп зможе дати мій талант слабий скарбницю любої твоєї мови. Він певно дасть і знає, що в час страшний твій син тобі не пожаліє крови, і що не спинить страх усіх погріз моїх пісень, моїх за тебе сліз. Переможного миру вам!